Всім доброго дня. Глядачі, так як і казав, диким качкам вистачило дві ночі, щоб їх загнати, і все, вони успішно заходять у нове місце. Дуже розумні тварини. Покажу вам їх ближче. Там хтось писав, що є тільки один качур, ні, помиляється, є два качури, бачите, один ззаді, один спереді і три качки. Ось такі дикі качки в утриманні. От на власному подвір'ї. Нормально, з курми ходять. Все добре. Треба будемо понаробляти пару таких декілька місць. Вже Бог дасть на майбутнє, на другий рік, що ж вони. Може тут їм буде краще, будуть плодитися. Бо за цей рік не вивели вони нічого. Сиділи на яйцях. Всі качки, але чомусь яйця всі були побиті. Чи качурі били, чи мало там місця їм було, невідомо. Так що утримувати їх все рівно будемо.